Загальний кошторис дослідження скіфського кургану Юрицина могила, що в селі Скобелеве Казанківського району Миколаївської області, за розрахунками Інституту археології НАН України, становитиме близько 21 мільйону гривень, каже археолог Олександр Смирнов. Негайна консервація незаконно розритої археологічної пам'ятки додала б часу на пошук необхідного фінансування та зберегла б цінні артефакти, які могли б там ще бути. Крім там дорогоцінних металів, да, які не пошкоджуються природними явищами, все ми можемо, в принципі, можемо довести до того, що ми не зможемо його підняти. Гроші на консервацію скіфського кургану в розмірі 600 тисяч гривень є. Їх заклали депутати в бюджет області на 2001 рік. Та розпочати роботи не мають права, йдуть слідчі дії, говорить завідувачка сектору охорони та збереження культурної спадщини Миколаївської ОДА Ольга Скарлат. У нас є офіційний лист від Нацполіції, в якому сказано, що до моменту закінчення всіх слідчих дій управління там нічого робити не може. Польовим комітетом Інституту археології Національної академії наук України зараховано попередню суму збитків, завданих державі від незаконних розкопок невідомими. Це 151 мільйон гривень, і ця сума може збільшитись в рази, говорить член громадської організації «Будський гарт» Ілля Зелінський. Він на початку листопада 2020 року став очевидцем незаконних розкопок в селі Скобелеве. Наразі, по нашій інформації, там чергує патрульна поліція. В принципі, ніяких після третьої спроби техніка вже не заїжджала туди. Ну, власне, після того, як поставили там поліцейський свій пост. Ну що, чули про хід слідства, чули про обшуки в Кривому Розі. Біля 11 обшуків там пройшло за місцем визначення техніки. Ну, поки що така інформація, яка в нас є. Нагадаємо, на початку листопада 2020 року групою археологів, яких анонімно сповістили місцеві жителі, було зупинено та оприлюднено в соціальних мережах незаконні розкопки кургану в селі Скобелевому, який належить до висунської групи царських скіфських поховань. Тоді важкою технікою невідомі розрили котлован глибиною в п'ятиповерховий будинок. Поліцією Казанківського району було відкрите кримінальне провадження за статтею 297 «Наруга над могилами», яку згодом перекваліфікували в розкрадання пам'яток археологічного значення. Наразі слідство триває. Ольга Руда, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.